До мене звертаються керівники агроформувань, фермери з благанням допомогти врятувати садівничу галузь від знищення. Більшість населення мого округу самозайняті у вирощуванні овочів та фруктів. Ситуація критична. Через змову, по-іншому я це назвати ніяк не можу, переробників плодово-ягідної продукції гине врожай ягід малини, смородини, черешень, вишень, яблук та груш. Переробники плодово-ягідної продукції – це так звані заводи, які переробляють фрукти та ягоди на концентровані соки, зменшили закупівельну ціну на фруктову сировину в порівнянні з минулим роком, вслухайтесь, у 10 разів. Якщо минулого року кілограм яблук на переробку приймали по 7 гривень, то цього року по 75 копійок. А собівартість одного кілограму фруктів, це щоб зібрати, завантажити і відвести на переробний завод, коштує мінімум 1,5 гривні. А тепер скажіть, якому господарю захочеться працювати собі у збиток? Адже йому треба заплатити робітникам за збір врожаю, вручну збирають, заправити пальним техніку, щоб довести до заводу, а натомість отримати гроші, які навіть наполовину не покриють його затрат. Зараз наслідком цієї змови є вкрита незбираними і згнилими плодами земля садів. У Хотинському районі це понад 10 тисяч гектар садів. Збитки вже на понад 200%. Що буде наступного року? Люди втратять роботу, а держава доходить до бюджету. Садівництво, до речі, галузь, яку за рік не піднімеш. Ці люди майже 20 років відновлюють фруктові сади. Це необхідно закупити якісний посадковий матеріал, добрива за валюту, виростити, дочекатись плодів, великих врожаїв. Ціна палива невпинно зростає. А що на виході? Збитки. Я прошу вважати мій виступ депутатським запитом до уряду, до голови антимонопольного комітету. Я звертаю увагу на цю ситуацію профільні парламентські комітети. Якщо ми терміново не втрутимось і не зупинимо свавілля переробних підприємств, ми втратимо садівничу галузь, втратимо довіру працьовитих і відданих своїй справі людей. Ми отримаємо чергову хвилю трудових мігрантів за кордон. Я вимагаю провести розслідування щодо можливого зговору виробників концентрованих соків і суттєвого заниження закупівельної ціни на фруктово-ягідну сировину. Також я звертаюся до уряду переглянути наступний рік цільову програму державної підтримки розвитку хмелярства, виноградарства та садівництва та суттєво збільшити фінансування цільової програми. Ми повинні допомогти українським садівничим комплексам розвиватись, будувати необхідну інфраструктуру, фруктосховище. Адже, на моє переконання, агропромисловий комплекс – це рушійна сила розвитку української економіки.